Значить, ми робимо зараз повну імітацію бойових дій. Тобто під час бойових дій мають бути вибухи, постріли і так само поранені або розірвані тіла, крові дуже багато, диму дуже багато. Тобто маємо приблизитись максимально до бойових дій. У 14-му році приймав участь в бойових діях в АТО. І так, з вибухами воно дійсно схоже на реальні умови бою. Ти повсюди взривається, йде постріл, ти не розумієш, що відбувається, але тобі потрібно зорієнтуватися і виконати своє завдання. І саме головна мета – це відпрацювати саме психологічну стійкість військовослужбовця і організму до всіх викликів, які можуть бути в бою. Націлюємо наші підрозділи і підготуємо тільки на обов'язково на атаку, тільки на наступ.